Десятеро поранених та травмованих бійців зі Сходу спецборд Міноборони доставив до Одеси. Першу допомогу та початкове лікування їм надали ще у Дніпрі. Тепер бійці продовжать лікуватися у військовому шпиталі. Характер травм різноманітний. Є рани, переломи та боєць після інсульту. Четверо з 10 бійців у стані середньої тяжкості. Часть из них ранены, часть это терапевтические больные с разными повреждениями. Есть повреждения позвоночника, есть человек с инсультом, с обширным. Позиційні бойові дії відбуваються на переважаючому характері травм. Мінно-вибухові від обстрілів і підривів та снайперська робота. З одним з наших бійців ворожий снайпер вирішив жорстоко погратися. Пуля снайпера попала, повредила руку і повредила ногу одновременно. Такое двойное ранение, потому что снайпер стрелял в оберег на руке, и поэтому ему повезло. Так бы, если бы стрелял, ну, поиграться, наверное, хотел, если бы стрелял бы на поражение в голову, то погиб. То есть вот такая счастливая случайность. Поки лікарі не визначили, що першочергово потрібно для лікування, але волонтер каже, що найгостріша потреба завжди в предметах гігієни. Крім того, в палатах та операційних потрібно встановити кондиціонери. Всі, хто бажає допомогти, можуть перевести гроші на банківську картку. Її номер ви бачите на своїх екранах.